На Хмельниччині потроїли дітей. 20 учнів Летичівської школи номер 1 потрапили до лікарні з явними ознаками отруєння. Ба більше, троє із дітей були у важкому стані. У школі, де начебто потруїлися діти, побували експерти Державної служби з надзвичайних ситуацій і знайшли дещо підозріле. Виявили на третьому поверсі в туалеті пакет з невідомою речовиною. Наявні прилади, які є на озброєнні хіміко-радіологічної лабораторії Державної служби з надзвичайних ситуацій, не допомогли визначити наявності, приналежності цієї речовини по її хімічному складі. Тобто ми поки що вона не ідентифікована. Навчальному закладі розповідають, їжа у столовій завжди свіжа та якісна, тож від чого дітям стало зле, не розуміють. Але наявність підозрілого пакетика у шкільній вбиральні також не пояснюють. Викидається після столової, після продуктів. Звичний пакетик, там якісь остатки, лабораторія перевірила. Все. Доки хіміко-радіологічні експерти з'ясовують походження цієї речовини, правоохоронці також не сидять без діла. Ба більше, міліціонери навіть озвучили основну версію цієї події. І вона жодним чином не пов'язана із підозрілим пакетиком. З'ясувалася інформація, що одна з дівчат розпилювала якийсь газ. І, в принципі, за попередніми даними, ця дівчинка вже зізналася, що вона розпилювала газ, і потім злякалася, і ось вигадали таку цю історію з цією речовиною. Майже всіх дітей вже виписали з лікарні. Втім, якщо слідство доведе свою головну версію, школярці доведеться понести відповідальність за свій вчинок. По факту отруєння неповнолітніх порушене кримінальне провадження.